2 вересня кожного року сучасна українська гривня святкує свій день народження. Майже третину століття тому розпочалася грошова реформа. Карбованці замінили повноцінною національною валютою – гривнею. Одним із атрибутів незалежної держави будь-якої є наявність грошової одиниці – національної валюти. У 1992 році Україна вийшла з рубльової зони і запровадила тимчасову валюту – це були купони карбованці. Але через складну економічну ситуацію ця тимчасова валюта вона дуже швидко знецінювалася. Була гіперінфляція. Фактично у 95-му році українці всі були мільйонерами. Грошова реформа в Україні стала надзвичайною подією для нашої держави, в результаті якої було створено один з невід'ємних атрибутів державності – національні гроші гривні. Банкноти різноманітні з'явилися. Цікавий такий факт, що спочатку ці банкноти, оскільки ми не мали власного монетного двора, то вони друкувалися у Канаді, Великій Британії, навіть в Італії. А зараз при друцьковій уже гривні використовується наш льон. Як грошова одиниця гривня виникла ще за часів Київської Русі. Сама ж назва гривня походить від прикраси у вигляді обруча, який носили на шиї жінки. Походження назви дуже цікаве, тому що гривнею в часи Київської Русі називали нашийну прикрасу загривок. Тобто надягалася вона саме як кольє, у вигляді кольє. І сама назва гривня, вона починається ще вживатися з 8 століття в торговельних операціях між Київською Руссю і потім уже Візантійською імперією. На українських землях карбування власної валюти – златників та срібляників – започаткував київський князь Володимир Великий. Ці монети – перші державні документи, що зберегли зображення тризуба – знака київських князів, розповідає Оксана Попович. Перші гроші у звичному для нас розумінні, як монети, вони були запроваджені за правління князя Володимира, і вони називалися «златники». І срібляники, так, золото і срібло. На цих монетах було зображено на аверсі, тобто на лицевій частині, було зображено князя Володимира на престолі і його знак влади тризуб. Тобто саме монета, златник, срібник – це є самі перші такі джерела, на яких зображено герб тризуб. Вже у 20 столітті гривні 2 рази були запроваджені в обіг. Відбулося це за часів революції 1917-1921 років та за правління гетьмана Павла Скоропадського. Коли Центральна Рада теж вона провела грошову реформу і 1 березня було запроваджено грошову одиницю, яка називалася гривна. Гривня. І ескіз оцих грошей часів УНР розробляв відомий художник Григорій Нарбут. І саме він звернувся до історії, до часів Київської Русі. Він зобразив княжий знак тризуб. Тому гривні от доби Центральної Ради ми теж можемо бачити присутній цей знак тризуб. Всього протягом 1917-1921 років в обіг було введено 24 паперових грошових знаки, кажуть історики. Було додруковано і тисячу гривень, 2000 гривень. От такий номінал цієї української валюти. Так, отак вона виглядала, наша гривня, за часів Павла Скоропадського. 1992 року перші зразки української національної валюти було виготовлено в Канаді за ескізами Василя Лопати. Однак в обіг в Україні з 1992 року було введено тимчасову валюту, розраховану на перехідний період – український карбованець. У вересні 1996 року в Україні відбулася грошова реформа, внаслідок якої національною валютою стала гривня. Національний банк України ввів банкноти номіналом 1, 2, 5, 10, 20, 50 і 100 гривень. Наразі в Україні
Найбільшою банкнотою є 500 гривнева банкнота і банкнота номіналом 1000 гривень. Нині на українських банкнотах зображені видатні історичні постаті, культурні діячі та науковці, з яких єдина жінка – Леся Українка. Це і князі Київської Русі, так, і Ярослав Мудрий, і Володимир Великий. Це і визначні постаті українські, іменно історичні, та, як, наприклад, Іван Мазепа. Ну і, звичайно, всім нам відомий Тарас Шевченко. Так, найбільша валюта – 1000. Це у нас Вернадський, перший академік Української академії наук. У 2008 році Комісія з естетики Міжнародного фінансового банку назвала українську гривню найгарнішою валютою світу. Українські гривні – не тільки грошові знаки. На них, у них – наша історія і наш загнаний колись у підпілля, але збережений патріотизм.